Септопластика або операція з корекції викривлення носової перегородки овіяна великою кількістю міфів. І сьогодні більшість цих міфів ми розвіємо або внесемо ясність в те, як проводиться операція в сучасному світі. Один із найбільш часто зустрічаємих міфів – це те, що змінюється форма носу після операції. Це неправда. Форма носу змінюється, і те, що ви могли часто бачити на відео, якихось фото, наявність якихось синців, набриків навколо носа або зміни форми носу – це при проведенні ринопластики. Ринопластика – це операція саме з корекції форми носу, але її показання, як правило, частіше за все естетичні, тому частіше за все її проводять люди за власним бажанням і тільки з метою естетики, тобто краси. Септопластика – це ж операція функціональна, яка направлена на відновлення функції носу, на відновлення носового дихання. Тому ця операція проводиться тільки всередині носу, зовнішніх ніяких доступів немає, немає ніяких шрамів, немає ніяких розрізів, швів. Тому під час цієї операції і після реабілітації форма носу зовсім ніяк не змінюється. Другий міф – це те, що операція проходить страшно, це те, що це боляче. В сучасному світі операція проводиться тільки під загальну анестезію. Тобто, як і перед будь-якою операцією, здається перелік аналізів, після яких ми виключаємо наявність якоїсь соматичної патології і протипоказань для проведення операції. Тому такі питання, як від людини, що яка можливість виникнення ускладнень під час операції і так далі, вони, в принципі, недоречні. Тому що всі ці перешкоди ми виключаємо перед проведенням операції вже заздалегідь. Третій міф, один із найбільш часто зустрічаємих, це те, що в ній ставляться якісь трьохметрові там марлі, трьохлітрові тампони, і потім боляче це все діставати, що потім воно кровить після операції. На даний момент в сучасній медицині ми використовуємо так називаємо силіконові сплінти, силіконові трубки. Це дві шини, які ставляться в обидві половини носу з метою фіксації носової перегородки в центральному положенні. Вони стоять всередині носа, їх зовні ніяк абсолютно непомітно. Вони не причиняють людині абсолютно ніякого дискомфорту, больових відчуттів, форма носу не змінюється. Головні скарги, і я попереджую про це людей, це утруднення носового дихання. Звісно, після операції якийсь період носове дихання утруднено, як найбільш утруднено воно десь в середньому 4-7 днів, поки оці силіконові трубочки всередині носа знаходяться. Ще один міф, те, що ми після операції знімаємо якісь там шви і так далі, ми використовуємо тільки саморозмоктуючі шви. Тобто ми їх наносимо під час операції, і після операції ми вже зовсім їх не знімаємо. Вони розмоктуються абсолютно самостійно, десь протягом 1-3 місяців, і ніяк людині за цей період не заважають. Ще один розповсюджений міф, і найбільш часто зустрічаємо питання з приводу цього, це неефективність проведення операції. Тобто те, що після операції носове дихання або не відновиться, або відновиться частково, або ця операція короткотривала, чи якийсь період знову виникнуть скарги. Перше, це пов'язано з тим, що носові перегородки взагалі приділяють інколи дуже багато уваги, хоча насправді в носовому диханні вона не приймає головну роль. Проблеми з носовим диханням можуть бути не тільки при викривленні носової перегородки, а при таких захворюваннях, як алергічний риніт, як хронічний риносинусит, тобто хронічне запалення пазух носа, і при таких захворюваннях, як гіпертрофія, збільшення аденоїдів і так далі. Але найбільш часті проблеми після операції, з якими ми зустрічаємося в плані неефективності, в плані короткочасності, ефективності операції, відбуваються за рахунок такого захворювання, як гіпертрофія, збільшення носових раковин. Що таке носові раковини? Носові раковини – це орган, який ви можете умовно собі представити, як дві трубочки, який йде вздовж цієї порожнини носа, і ці дві трубочки заповнені кров'ю. У деяких людей ці органи інтенсивно кровопостачаються, тобто кровопостачається більше, ніж у інших людей в нормі. І багато хірургів проводять тільки корекцію носової перегородки, але ніяк не зменшують в розмірі ці органи. Ми на своїй практиці, крім корекції носової перегородки, завжди оці органи в розмірі за допомогою лазера зменшуємо, що приводить до 100% ефекту після операції, що приводить до постійного ефекту на протязі всього життя, і потім до цієї проблеми ми більше не повертаємося. Тому при правильній постановці діагнозу, при правильному проведенні лікування, при корекції носової перегородки та зменшенні таких органів у розмірі, як носові раковини за допомогою лазера, ми досягаємо 100% ефекту. Якщо у вас будуть якісь питання, друзі, я буду радий відповісти на них в коментарях під цим відео.